тут дуже проста історія. Репліка. Ми в передньому з вами ефірі. Пан Кушлинський назвав цілий список питань, проблем жителів Надвірнянщини. Правильно назвав, правильно перелічив. У мене просто питання. Хто зможе їх вирішувати? Людина, яка є в вертикалі влади, яка має можливість діяти і старається давити на всіх гравців в процесі олігархів, а також це людина, яка показувала, що Україні, що світу, що він є найбільшим представником народу так, України в принципі. Він крутий амбасадор України. І народ, це факт. Так само крутий амбасадор Надвірнянщини. І та я там був, і я впевнився це, в цьому всьому в діалозі з ним. Я впевнився, що він переміг в діалозі з всіма гравцями там присутніми. Я впевнений, що він буде цим чемпіоном, щоб ці проблеми вирішувати, які пан Кушлинський правильно назвав, Надвірнянщини разом з нами усіма. І ця проблема України в принципі. Почули. Наші вибори проводити, як якщо влада вирішує. Якщо приїде Тищенко, поставить всіх на коліна, покраде у всіх посвідчення. Знову ж таки, а захищати місцевого феодала, який сказує, що зараз покаже, він суто власник Прикарпаття. А красти голоси в Кошулинського, це прекрасно. Ніхто нічого не крав. Звісно, звісно. Адмінресурс і гроші – це два найкращих засоби. Я шкодую, що ми рухаємося знову ж таки в тому самому полі. Я ж завів туди цю дискусію. Я прокоментую. Я там був, я там бачив просту ситуацію. Знову ж таки, коли є прихильники одного гравця, і в них плакати з поліетилену видрукувані, і вони там стоять, їх підтримують, і є наші прихильники, яких на колінцях написані на ваших. Ватмані. Є Кошулинський, чесно, є двоє ваших, які між собою чули. Я ж не винен, знову ж таки, що я був на ситуації в ОВК, коли були прихильники з поліетиленовими плакатами, і були ті, що в ватмах написали від руки, що там було підтримку Вірастюка. І тому ще раз скажу вам, це ще один демонстрація того факту, що народ України відкидає гравців минулого. Деколи це погано, як з паном Стецьківим, а деколи це добре, як з феодалами місцевими, які показали Україні, на що вони здатні. І коли їх самі виборці, на нібито окрузі, де він все контролює, все ж таки програє, і програє не по нашим уявленням, а в підрахунках ЦВК, це показує, що Україна хоче. Вона хоче змін. І ми їх принесемо разом з паном Ростюком. Зрештою, побачу, як буде працювати Вірастюк. Ми цього не знаємо. От вже там не можемо критикувати його там прям роботу. Саме пана Вірастюка. Дроздов, підсумовуючи слово. Я насправді, мене найбільше цікавить не надвірна, як буде працювати та людина, яка там гирі тягала і зубами трамвай, віртуозно це робила. Мене то якось мало цікавить. І в тій вертикалі кнопкодавів, ноунеймів, я думаю, буде у вас прекрасне поповнення, будете мати ще плюс один ніхто. Ну, вітаю вас з тим. Мене більше цікавить інше. Український народ це, напевно, більше цікавить. А оці питання зміни, еволюції, дуже слушно Руслан Кушлинський говорить, що та мені по барабану прізвище президента, тому що, як в американській демократії, існує чітке правило. Прізвище президента існує лише 5 років для цієї посади. Воно просто в даному випадку було там Трамп чи зараз Байден. Але це все одно є інституція президента. Вона є функціонально визначена, це є коридор, і ти не вистрибнеш. Ну, ми дуже далекі від того. Оскільки ми дуже далекі від того, то мене цікавить таке просте питання. Хто він насправді? От я просто дивлюся динаміку політичного персонажу, який з віртуального, голограмного, видуманого, абсолютно unreal, стає політичним гравцем з повнотою влади і до чого, як він розвивається. І в мене виникає питання дуже просте. Хто він насправді? Тот він той ніякий, яка є різниця, миролюбивий, кіт Леопольд. Хтось називав малоросом, це ображало. Ну, але по діях перших це було явно видно, бо було потурання всьому проросійському. Правда, це так було. Чи він зараз є проукраїнський видатний діяч, чи антиросійський і так далі. Тому в мене питання залишається все одно відкритим, і це питання стоїть перед цим суспільством, перед всіма політичними разами. Хто він насправді? А мені здається, що це людина, яка унікально задовольнить всіх. Єрмаку дав вотчину, каже, роби, що хочеш. Робить, творить картель, ковідний, ну, коротше, все, пішло. Там зрозуміло, так? Смірнову Татарову дав своє, сказав, от маєш кривосуддя, маєш правосуддя, контролюй, так? Задоволені. Значить, тут я РНБО, оце вже моя хотєлочка, тому що це позасудовий принцип. Це дуже важливо, і це, власне, Мирослава Нагадзе дуже слушно наголосила. Безпрецедентно позасудовий принцип ручних рішень. Добре, коли вони хороші, гарно поаплодували, але в принципі то це в корені неправильно,
коли ручним режимом засідання РНБО без судового, позасудовий, позапроцесуальний якби, спосіб вирішуються якісь дуже серйозні санкційні речі, пов'язані з переслідуванням, пов'язані з заборонами, пов'язані з діяльністю і пов'язані з криміналом. Так? Для того є ціла система правосуддя і кримінальної юстиції, і всього іншого, і правоохоронних органів. Тому це є дуже така, знаєте, мені здається, що це людина, яка засмакувала свою посаду, свій статус, і в тому буде вправлятися. І я не виключаю, що там, можливо, сидить щось, що схоже, можливо, буде в перспективі на таку собі, таку обдекоровану демократичними інституціями поліцейську державу, з дуже авторитарними нахилами, і це вже ми бачимо, де під роздачу будуть попадати не лише ті, хто заслуговує потрапити під роздачу, але й ті, які далеко не заслуговують. І тому в мене виникає дуже велике питання, дійсно, хто він є. І поки ми не отримаємо відповіді, мені здається, ми будемо постійно ходити між тими двома, знаєте, крилами. Так, тут він добре зробив, поаплодували, а тут просто на голову не налазить, тому що це робиться в один той самий день однією та самою владою. І мені здається, що на цьому когнітивному дисонансі це просто, ну, можна скоро нам загнутися. Ми просто далі так не протягнемо в таких умовах. Пан Цибалюк. Я не можу, щоб не відреагувати. Колега, мною шанований пан Юра, сказав, що він був на двірні, а я там народився. І коли я зустрічався з своїми земляками і слухав, як вони мені видзвонювали тоді, коли відбувалось це горе під перерахунок, то стає страшно. І декілька речей я би хотів акцентувати. Перше, я зрозумів, що справді потрібно реформувати Службу безпеки України. Коли спецпідрозділ, бойовий спецпідрозділ, який має боротися з терористами і з організованою злочинністю, приїжджає там, де є виборча комісія і рахує голоси, то, вибачте, справді така служба безпеки, вона вже стає небезпекою. Наступна річ, коли влада каже, що депутат, який обраний по мажоритарці, слава Богу, що вона завершена, має вирішувати всі ті питання, то я хотів би побачити, щоб пан Вірастюк вирішив питання забезпечення роботою в Батькові, в Пасічні, в Отинії, щоб вирішив всі інші ті питання, він їх не вирішить. І останнє, що було продемонстровано, і це страшно, коли перераховують голоси там, щоб вважати ту дільницю недійсну, дає у когось іншу голоси, і коли глава держави, гарант Конституції, передвиборчі кампанії – робить відеоконференцію з кандидатом в депутати, і це виставляється на сайті, вибачте мені, це вже не гарантія Конституції. Це говорить про прямий адмінресурс. Мені шкода моїх земляків. Я би хотів, щоб вони все-таки надіялися, крім Господа Бога, ще справді на владу. А чи вирішить він те все? Ну, життя покаже. Коротка репліка. Два короткі коментарі. Перше, до пана Цибалюка, знову ж таки, якщо ми говорили ситуацію там були люди зі зброєю з іншої сторони, і не один. І нам треба розуміти, що поліція зробила ряд ходів, через які, знову ж таки, неадекватна реакція якоїсь Україну зафіксована, і поліції там позиція була змінена. А якщо ми говоримо про ситуацію, в принципі, надвірну, я дуже сподіваюся, з вашим досвідом, пан Цибалюк, допоможе пан Вростюку і з вашою донадвірною прямою історією, допоможете пану Вірастюку змінити ситуацію там і проблеми, пан Шклинський правильно назвав, вирішити. Щодо коментарів пана Дроздова, зрозуміємо дуже чітко, що, можливо, ви не праві. Можливо, Зеленський не є все те, чим ви розповідаєте, він є спочатку кампанії. І ваші спостереження, знову ж таки, на це є щастя нашого вільного медійного простору, де всі спекуляції мають на життя. Але є відповідь, є реальність трошечки не та, яка існує в голові пана Дроздова. Є реальність того, що українці побачили іншого Зеленського. І тому не віддали йому там 50 з копійочками голосів, а віддали йому 3%. Бо зрозуміло, що людина є патріот. Ця людина хоче кращої країни. Людина хоче іншої країни, як і вся Україна. І саме через це Україна підтримала тоді, і саме через це все одно всі ці інші персональні політики навіть близько до рейтингу не підходять.
Пане Княжицький, ваше підсумкове слово. По сьогоднішньому ефіру, я розумію, що ми так трошки заплели туди 87-й округ, але тим не менш. Я думаю, що не даремно заплели, тому що таких ганебних виборів, як ці, я особисто не бачив. Коли справді прилітають колеги-депутати і виганяють учасників виборчого процесу, вимагають від когось стати на коліна, хамлять, а вони, правда, плутають регіони, то це все виглядає, щиро кажучи, просто катастрофічно. Мені здається, що таких брудних виборів після Мукачевого, ми пам'ятаємо всі цю історію, в Україні більше не було. І мені дуже шкода, що ми живемо в цей час. Я би очікував, я справді погоджуюсь з тим, що говорив колега, коли президент України закликав напряму голосувати за одного з кандидатів, або не закликав голосувати, але натякав, проводив з ним конференцію по телевізору. Очевидно, це теж не демократичний процес. Там дійсно боролися корупція з адмінресурсом, і адмінресурс переміг. І перше, і друге є зло. Попри те, що, до речі, в одного з учасників перегонів, як я бачу, в Фейсбуці сьогодні 50 років вашого конкурента. Так що привітаємо його і побажаємо все ж таки всім чесних виборів, а перемоги я забажав на цьому окрузі пану Кошелинському, цього не приховував і вважаю, що там мають бути призначені повторні вибори, що ці вибори мають бути чесними і переконаний, що пан Кошелинський там має перемогти. Короткий коментар. Так, короткий, а от, пане Юрій, мені цікаво, ваша думка про те, що скажете. Яке горе, що місцевий гравець... Чому ви не поїхали? Що? Я чому? Був. Але ви не були на такому, в авангарді, так? Я був, не грали першу скрипку, як пан Тищенко. Я там був. Хто вирішив, що Тищенко грає першу скрипку? Тищенко є депутатом, і те, що зняли якийсь інцидент його, ну ви ж розумієте, що в плюс воно не зовсім зайшло. Зняли мою промову до наших прихильників, зняли там і мою там інтеракцію з нашими опонентами, там були різні відео. Позвичайно, що медіа акцентує, що хоче, і бере цей інцидент, і хоче на ньому побудувати все і вся. Там ще були заяви того місцевого гравця, який заявляв про те, що він там власник Прикарпаття і так далі. Є ще історія того, що чомусь кандидати певні взяли і зникли в контексті боротьби за це перше місце, хоча мали так само рейтинги максимально близькі до того, що вийшло в кінцевому випадку, але це вже інше питання. Якщо ми говоримо про ситуацію з Прикарпаттям, ще раз, яке горе, що місцевий феодал програв. Яке горе, що місцевий феодал не мав можливості закріпити своє, як він казав, власництво Прикарпаттям. Яке горе, що українці далі продовжили тут, в Галичині, показувати, що вони хочуть змін. Яке горе, що ми, як депутати, приїхали, щоб не дати вкрасти ці вибори людям з зброєю, і там приходили і погрожували із незаконним процесу, залякуючи наших представників ОВК, представників ОВК «Голосу», голову ОВК, і, в принципі, для нас однозначно, що ці процеси мають закінчуватися в Україні, що вибори будуть чесними. Ми там приїхали саме для цього. Як це Зеленський посварився з Коломойським? І хто кого переможе? Радно прокоментую. Яке горе, що ви надвірно перетворили в міряння між сил, між своїми владами з адмінресурсами і Коломойським. І на всю країну показуєте комедію якусь. Яке горе. Звичайно, зараз, входячи в картель, створений Зеленським для дерибану грошей на дорозі. І тому програла, на жаль, демократія. От Кошелинський, я думаю, що він виграв, але за результатом він програв. А антинародні сили виграли, але вони виграли не на виборах. Вони виграли силою. Вони виграли цим Тищенком, який плутає Прикарпаття і Закарпаття, псуванням мішків, витяганням пакетів з мішків, висуненням двох-трьох своїх кандидатів проти демократичного кандидата. Якщо можна ситуацію... Пробачте. Добре, пане Клінкін, ми тут політиканством займаємось. Ні, політиканством це... Ну, не ви, а є звичайно у нас... Дивіться, я почну з того, що сказав пан Остап, а завершу НАТО. Дивіться, ми ж всі хочемо, щоб Україна була, щоб був український шлях. Ну, всім зрозуміло, що какая разниця не катит. Ну, по-моєму, вже навіть Зеленському. Ну, окей, зрозуміло. Начебто зрозуміло, хочемо в це вірити. Пару днів тому виходить прес-секретар Зеленського і каже, ні, ну, українсько-російська. Ну, а як? Ну, це у нас таке. Ну, українсько-російська. Ну, начебто українська – це українська, російська – російська. Ну, у нас є імперська спадщина. Ми поважаємо тих, хто реально російською. Ми ж не з Пушкіним воюємо, з Путіним. Пушкін, до речі, Україну любив, в Одесу їздив, бісарабське вино пив, зайшов, до речі, в бібліотеку в Одесі, не знайшов майже жодної російської книжки. Там були італійські, там французькі. Слухайте, а якщо серйозно, ну от, а що це таке, да? Після того, як начебто, какая різниця не буває. А потім, і от ці вибори, ми ж прокажемо не тільки вкрадену перемогу, ми кажемо про те, що ці вибори нас доженуть. Ми що, як завжди казали нашим друзям і партнерам, ми кажемо, ні, ну круто,
Ми такі, от такі складні, але у нас вільні і чесні вибори. А тепер ми що будемо казати? От де вони, вільні і чесні вибори? Реально, от де вони, вільні і чесні вибори? А якщо ми і це втратимо, то тоді виникає питання. От три дні тому, забавна історія, я забігаю в супермаркет, ну мене ж там знають всі, Лівобережка, Київ, за йогуртом, і вже, пане Павло, ви там асоціацію робили? Ну я так от думаю, що ж таке буде за питання? Асоціацію робив, безвіз робили? Робив. Він каже, а тепер скажіть нам, а ПДЧ це складніше чи простіше? І я так, оп. Слухайте, от ця історія, знати, скільки б ми не говорили і не кидалися цими мудрими словами, вона ж не про те, як ми передовбаємо командування, як ми навіть зброю хлопцям дамо. Ми це точно передовбаємо, оскільки не наша армія. Тобто, якщо б герої от вже взяли б в НАТО, і мапи там перемалювати. Ви, до речі, знаєте, що на радянських мапах ну, СРСР – це червоний, а відповідно НАТО – синій. Ну, а на нормальних мапах воно навпаки, теж перемалюємо. Але вступає та країна насправді. І в цьому ПДЧ, який там у кількох країнах був 8 років, дуже прості речі. Це знову-таки вони кажуть, а ми можемо вам довіряти? У вас які рішення будуть, коли ви будете союзниками? Насправді, пам'ятаєте, от Качинський казав, ви з Бандери в Європу не зайде. От там він хай заспокоїться з Бандери. Це не його, і не його країна, ні його нація. І з Європою хай заспокоїться. У нього самого проблеми з Брюсселем. Але я вам точно кажу, що ми з цими судами ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. Ми з цією корупцією ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. І ми не зайдемо з цими олігархами. І насправді, от що питають під час цих зараз же все в відеоконференціях, вони кажуть, ні, ну от дивіться, у вас же є у вашого президента офіс президента, є Рада, є уряд, є РНБО, є СБУ, і от, а тепер скоро буде Конституційний суд, там, може, і Верховний потім. Ну це от хтось там вважає узурпація влади, але вони кажуть, ну окей, так може ми щось хороше зробимо в результаті? Ну от що буде хороше? І це питання довіри. От якщо ми зараз це не зробимо, ми будемо ніде. І скільки б ми не казали про вступ НАТО, я от великий фанат того, щоб сказати Байдену, слухайте, ну ми ж завжди там сподіваємось на допомогу, поки ми не вступаємо в НАТО, нам тут потрібні елементи інфраструктури американські, підрозділи, ну умовно, не знаю, де батальйон там морських піхотинців буде, чи в Маріуполі, як казали, чи в Одесі, вони знайдуть. І де літаки будуть, і де інше буде. А оце нам насправді до того моменту, поки нас Путін буде постійно качати. Але якщо ми будемо гратись в ці ігри, там, нескінченно дивитися, а паспортизація, почекаємо, що буде. Потім будемо качати українську, а потім ми будемо казати ні. Ну, може, ми там складно, може, ми гігантські слала, може... У нас є вся влада. Тобто народ от переговорить з Берліном чи Вашингтоном, він не розуміє. От те, що казала Мирослава, у вас є все. От ви можете зробити все. А якщо у вас є все, і ви чогось не робите, то виникає питання, про яке казав пан Остап, а про що це? І нас не розуміють. Нас раніше, які б ми не були, нас завжди розуміли і казали, оці українці, ну так, вони такі от бардачні, але вони справжні, емоційні, для них Україна щось важить, і ми щось важимо. І от на це питання зараз потрібно буде відповісти. І якщо ми на нього не зможемо відповісти, то у них буде питання, а де ж ваш український шлях? Реально. А ці вибори, от як би ми не казали, я не хочу нікого там, ці вибори нас дуже сильно доженуть. От дуже сильно, з точки зору. Потім всі будуть казати, а, вільні чесні, були вільні чесні, а от ці відео будуть кататися нескінченно. І російська пропаганда їх покатить по повній програмі. Разом з там, начебто, хлопчиками, які вбивають українські дрони, кажуть, це держава, яка не відбулася. І мета Росії показати, це держава, яка не відбулася. Те, що відбулося на 87-му окрузі, це крок до того, щоб Україна не відбулася. А ми хочемо, щоб Україна відбулася, і щоб був український шлях. І от тут є велика крапка. Але, на жаль, немає крапки в тому, що ми будемо далі робити. І от це, насправді, головна історія. От реально головна історія. Це важливо, тому що ми справді говоримо сьогодні про НАТО, про те, що Росія готова атакувати Україну, що нам потрібно об'єднуватися, і багато речей, які нас роз'єднують. І цей 87-й округ, він також став таким наріжним каменем,
через які ми сваримося. Ви бачите, як зразу вибухає студія емоційно? Всі розказують міфи про цей округ. Розумієте, я там був, я там був, я мав можливість, звичайно. От він там був довше, ніж ви. Я туди заїжджав. Я просто, якщо можна, я щось скажу, пане Княжицький. Ви любите перебувати, але якщо можна, слово сказати. Просто про цю історію, про те, що якщо у нас продовжується історія з тим, що політики не довіряють своїм феодалам, а довіряють новим гравцям, які дійсно показують якусь надію на інше життя, і в цьому бачите якусь порушення демократії, то, бачите, я не розумію, чому взагалі. Ні, я знаю, що насправді ця історія. Ця історія про те, що є багатьох гравців, велике бажання легітимізувати вибори 2015 року, коли теж людина ззовні взяла і несподівано не просто перемогла, тріумфально перемогла і посунула всіх політиків старої генерації на задній план. Тому вони беруть за цю історію і стараються через неї легітимізувати ці вибори. Не вийде. Як не вийде на Галичині, знову ж таки, показати, що на Галичині навіть зараз кандидат від «Слуг народу», навіть зараз, коли пішли вже роки всіма проблемами, скандалами і так далі, все одно перемогти. Цей момент і цей запит народу на інше не змінився. І ми будемо продовжувати його втілювати, на нього відповідати. Про сентенції щодо реформи судів, та ми що сперечаємося? Ми дуже сумуємо, що 29 років наші суди такі, які вони є. Система ця набудована цими гравцями. Тому ми наступного ж дня, нагадаю, після історії з Стерненком, це не було через це, це в принципі було на порядку денному, ми прийняли наступний крок в реформі судів. Ми абсолютно солідарні в тому, що суди в Україні мають бути інші, а не оце, цей аукціон, в якому постійно виграють ті, хто мають більше грошей на хабар, а не ті, хто мають хоч якусь претензію на правду. Ми солідарні з цим всім, ми погоджуємося, тому ми крок за кроком йдемо туди. Те, що ця система набудована 29 років отак саме, з тими судами, які постійно вражають своєю філігранністю біліберди, це окрема історія, але ми солідарні з тим, щоб це міняється. Переслідуєте активістів? І ми дуже хочемо, щоб ЄС і інші опозиційні сили приєднались до голосування за ці зміни, а не просто розказували про те, що це не ідеально, і те, що є не ідеально, і взагалі ми почекаємо, коли отримаємо владу, і може щось зробимо. Народ України не дасть їй більше. Через саме це працюйте з нами, щоб все мінялось. Я програмна заява Княжицький. Федина Кушелинський. Дивіться, от що відбувалося на цьому окрузі, бо це важлива історія. Дійсно, один з кандидатів підкуповував виборців. Розказували, що навіть те, що пана Кушелинського пробував підкупити. Роздавали гроші, будували дороги, розповідали, що це велике щастя. Але це відбувалося, влада це дозволяла. Влада туди не приходила, та влада теперішня, Зеленського, і не контролювала, як все це відбувається. Потім в останній момент сталося так, що якось він набрав більше голосів. Я не вірю, що він набрав більше голосів. От я досі переконаний, що більше голосів набрав пан Кушелинський. Попри те, що я ще раз кажу, я просто кажу своє бачення, бо я там теж був дуже багато разів, в тому числі агітував за конкурентку пана Кушелинського, яка потім його підтримала. Після цього приїхали люди. Витягли з бюлетенів за цього кандидата, в якого їх було найбільше, витягли бюлетені, фальсифікували вибори, зробили це ганебно, на очах журналістів, на очах всіх, і робила це теперішня влада. Не було західних спостерігачів, але Захід насправді дуже уважно за цим спостерігає. Те, що це буде очевидно, бо це всі бачили по телевізору. Це саме так і було. Заговорити це безлічу, політики люблять голосно говорити, я тихше, бо я колишній так журналіст. Зараз так, але говорю тихіше. Так от, можна це все перекричати і говорити дуже великий потік слів, але суть від того, що вперше в Україні показали такі ганебні фальсифіковані вибори, і це точно нас віддаляє від НАТО, ця суть від цього не зміниться, на жаль. Судова реформа, вибачте, ви згадували Стерненка, коли молодим хлопцям ці суди на вимогу прокуратури, яка веде справу, вашої прокуратури і МВС, дають запобіжні заходи у вигляді домашніх арештів, хоча ці хлопці ні від кого не ховаються, коли переслідують людей за графіті, хоча це точно не кримінальні статті, про що ми говоримо? Тому, очевидно, ті закони, які подаються, це недосконалі закони, які, в принципі, роблять беззубою ВККС, які роблять судову реформу, які приймаються всупереч попереднім рішенням конституційних судів. І ці закони, це не судова реформа, це не буде працювати. Це не буде працювати. Це зараз ручний ваш режим, який ви хочете продовжити псевдозаконами. Для вас це благоденство? Нас ні в якому разі. Ну, вас благоденство. Якщо ми говоримо про справу і історію навколо того факту, що якщо для когось паплюження чи вандалізм державних будівель, то є звичайний графіті, то я не знаю, що казати. Тому що ця історія, вона як ніщо підтверджує сентенцію Росії.
У нас є перші державні будівлі, які можна в цьому сенсі брати і поплюжити, і нічого не буде. Для нас показово те, що це треба слідувати, і благо в цьому місці камера вистачає, що правду всі покажуть на всіх каналах, і тут також, я впевнений, і потім буде змога це питання вирішити. Але ще раз, якщо ми входимо через всі питання, давайте через це пройдемося. І нагадаємо, що ті вибори... Ну, це не тема сьогоднішнього ефіру, тому що, ну, ми розуміємо. Я підсумовуючи скажу, що жодні двері і жодні вікна, в якій би будівлі вони не були, не вартують 7 років життя людини. Друге, жоден чорний квадратик, яку ваша поліція демонструє вашим прокурорам і слідчим в судах, не вартує ув'язнення людини, якої навіть на тому чорному квадратику і не видно. Це ваша система ваших доказів. Але останнє скажу, що в нас, ми ж, на жаль, живемо в реальністю, коли ти там 100 разів на біле скажеш чорний, і люди погодяться, що це чорний, як зараз розказують. Але від того чорне залишається все одно чорним, а біле залишається білим. І скільки ти жабі не кажи, що давай єднатися, скільки ти її не пропонуй, жаба залишається жабою. І це якраз підтвердить пан Цимбалюк. Скільки законопроєктів опозиції винесено на порядок денний сесії? Скільки? Скільки наших пропозицій на позачерговій сесії було втілено в життя навіть на тій, які є 150 підписів? Майже анічогісінько, окрім окремих особин, які домовляються з Разумковим. І от саме в цьому нема єднання. Тому що від наших фракцій були і цілі списки законопроєктів по коронавірусу, по вакцинації, по забезпеченню підприємців, по тарифах, по військових питаннях. Вам начхати на іншу думку. Ось це проблема. І ви зараз цього і далі тримаєтеся. В цьому не буде єдності. А правда залишається правдою, хоча б як би хто про то все красивими словами не розказував. Знову ж таки, ви... Ленському, давайте дамо слово. Святослав, ну, у вас багато ефірного часу. Дві тези з точки зору НАТО і нашої розмови. Мої добрі взаємини з натівцями ще по посаді. Коли кажу, ви знаєте, у нас унікальний досвід. Вони все визнають. У вас унікальний військовий досвід. Ми його вивчаємо, ми його все, для себе беремо. Але на запитання, чому ви нас не берете, класична відповідь. Ви ненадійні. Ви непередбачувані, Україна. Ми можемо дати вам зброю, але завтра вона може бути там, за перебріком. Да. Поляки, ми розуміємо поляків. Так, вони сказали, вони це виконують, незалежно від яка буде влада. Влада може змінитися, але напрямок їхньої діяльності не зміниться. У вас що зміна, то ви ненадійні. Це з точки зору НАТО, а нагадаю, НАТО – військово-політичний союз. Політичний союз. І від цього ми нікуди не дінемося. Вони так само виставляють політичні вимоги до України. І це оце надійність як країни, це абсолютно ламає всі наші устремління, поки ми не надійні. Я не дурно назвав одного з керівників Офісу Президента. Це буде наріжний камінь якості, надійності, коли вилазить інформація. Вона нас добіжить. І що би там не казали, ну, ми з Пентагоном ще будемо мати розмову, бо Пентагон – це дуже важлива напрямок взаємин під час війни. А повертаючись до 87-го округу, вибачайте, але ви є кожний депутат від монобільшості. Це маленький Зеленський. Чи він великий за фігурою, чи він маленький, але ви всі Зеленські. Ви всі однаковісінькі, і ви несете солідарну відповідальність за кожного з вашої фракції. Чи він хоче уїхати, сваліть, як вона написала, чи він там песиками торгує. Це ви всі однаковісінькі, ви всі є однакові, так? Ви є люди однієї фракції, і незалежно від того напрямку. А вибори 87-го округу – це показник, ну, піонерії партії регіонів. Ви маленькі піонери партії регіонів, які хочуть у насильницький спосіб вкрасти накрадене і показати, що така наша воля. Ми тут головні, і ця країна наша корова, і ми будемо її доїти. Якщо ви думаєте, що суспільство це з'їсть, ні, не з'їсть. Так не вийде. Одні вже пробували, вже Янукович пробував. А Зеленський це, відповідаю Остапові, а який сценарій напишуть? Ну, так і буде говорити. Так. Може, він і сам собі напише колись, так?
Але поки що пишуть, він буде це робити. Він не сценарист. Отже, ми сьогодні можемо говорити про те, що вибори на 87-му окрузі – це є предтеча, це є показник того, що завтра, нагадаю, зміни до Конституції щодо ліквідації, наприклад, районних рад і створення районних адміністрацій, які будуть у такий спосіб префекти практично контролювати місцеве самоврядування, я маю на увазі громади. А таке поняття, як народна влада, народовладдя, буде нівельовано. І будуть чітка дія, то, що ми не змогли виграти місцеві виборами, ми вам покажемо, хто тут господар. І хто буде керувати через ці речі. Тому оцей показник цих виборів, це є така, скажімо, предтеча повного контролю на місцях. То, що вони ще поки що робити не можуть. Тому і сесія Івано-Франківської обласної ради, яка вже ухвалила своє рішення. Буде сесія Тернопільської обласної ради. Я надіюсь, буде сесія Львівської обласної ради. І місцева самоврядна скаже вам, агов, центральна влада, не повторюйте дії Януковича, бо ви йдете за сценарієм Януковича. До Словенії ті, хто знають все. Як доповнення те, що каже Руслан, бо це дуже важливо. Я теж буквально цього тижня мав інтерв'ю з Андрієм Шараськиним, богемою, так? І він теж озвучив інформацію, що, виявляється, американці вже 2 тижні перестали Україні, це з його слів, я не можу в тому розумітися так експертно, перестали надавати, власне, супутникові точні дані. Основне пояснення яке? Бояться зливу. А допоки не отримали відповіді по Вагнергейту, а це є безпрецедентний випадок взагалі в історії спецслужб, коли спецоперацію такого рівня зливали військовому ворогу. Це трошки інше, ніж комусь там. Так? Тому, власне, в нас виникає питання, отаке знак питання, що це дійсно. Тому що відповіді нема. А стосовно них, вас там, піонерія партії, партії регіонів, мені подобаються теж такі порівняння. А я собі подумав, що в них зараз десь отакий етап. Вони спочатку придивлялися до системи, оскільки дійсно позасистемні, оцінили переваги і засмакували. А тепер вони опановують систему і будуть використовувати систему злочинного олігархату з ручними такими елементами, дуже залежними від особистості, а не від функції, це дуже важливо, вони будуть використовувати для себе, тому що діє. Ця система тому дієва, що вона дієва, що вона дає можливість кожному, хто її очолює, рулити. І мені здається, тут велика небезпека, бо я не впевнений, заради чого це рулення відбувається. Якщо така еволюція цього президента, хай вийде новий, оновлений, еволюціонований президент, який заперечує свої навіть програмні передвиборчі засади зараз своїми діями, бо його частина електорату, оця яка різниця, не за то обирали, він вже навіть їх дивує, хай вийде з новою візією, скаже, я прозрів, я от надихнувся, я маю таку візію країни. І тоді ми, може, під це підпишемося. Поки цього нема, перепрошую, давайте далі. Придивляйтеся, опановуйте, заробляйте. Друзі, а ми будемо Святослав, вас критикувати, гавкати і тримати за горло. Святослав, почуйте мене. Я вас прошу, Святослав, ви продовжите. Дивіться, я вам роблю пропозицію, ефірну пропозицію. Андрій Додовидюк, наш журналіст, він є родом з Надвірної. Він розуміє регіон. В постшоу разом Святослав і Руслан зможете подискутувати. А ми мусимо наш ефір... Якщо можна коротко. 20 секунд. Складайте. 20 секунд. Тут я засікаю. Тут ви бачите, як представники всіх численних іпостасей нашої влади мріють про одне. Про реванш. Про реванш, коли ми треба Верховну Раду, яка дали кашою Малашою, різних сил. ОПЗЖ, Порошенка, все, що посередині між ними існує. І потім вони знову домовлятимуться продаж всього між совістю та Україною. Так не буде. Нарешті Україна має вертикалі, має єдність. Давайте втримаємо її.